«Я тебе люблю, чекаю і дуже скучила», – промовила телефоном мати військовослужбовця Богдана Цюпенка з села Кущівка Наркевицької тергромади Людмила, коли вчора вперше за понад 2 роки почула його голос. Сьогодні про це розказала Суспільному. Воїна повернули з російського полону під час обміну 25 червня. Я очікувала. Я сиділа, молила Бога, що от зараз подзвоню, от зараз подзвоню. І він почала першої ночі подзвонив. Перші емоції: мама, я живий, я обміняний, сльози в нього, в мене. Він відключився. На хвилин 3-2. Мам, все нормально, не плач, все буде добре. Ми скоро зустрінемося, все в нас буде добре. Про те, що син в Україні, каже Людмила, дізналася ще до довгоочікуваного дзвінка про його визволення. Вчора 9:30 дочка подзвонила, мама, є відео. Я відкрила відео, бачу, виходить з автобуса. Він не змінився, просто він дуже і дуже худенький. Думків не було ніяких. Був крик душі, переплетений з слізьми, з плачем. Я не можу вам такого передати і розказати, бо це емоції, мої емоції, які я пережила разом з валідолом. 25-річний Богдан Цюпенко служив у ЗСУ з 2019 року за контрактом. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі. До російського полону потрапив з Азовсталі. Напередодні, пригадує мати, написав: «Цілую, люблю всіх, я на трохи пропаду». Богдан – третя молодша дитина в родині, мати ділиться, де брала сили дочекатися сина. Молитва і впевненість того, що в мене син сильний, що він те все винесе і повернеться додому. В мене син правильний, він впевнений завжди в себе був, він що хотів, то міг досягнути, він в мене був цілеспрямований. Я впевнена була, що він все витримає і все буде добре. Просто молила Бога, щоб він його підтримував і не дав впасти духом. Нагадаю, під час вчорашнього обміну з російського полону звільнили 90 людей, 6 захисників із Хмельниччини, повідомив на офіційному телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.